Сегодня я купил колбаску в одном из специализированных магазинов. Называется Краковская. Торговая марка Зоря. Зоря Дніпра. М'ясна фабрика. Колбаса напівовчена вищого сорту. Та ви що? Запах неймовірний. М'ясна сировина 100%. Офігеть. Да. Свинина знежирена, свинина яловичина знежирена, перець, цукор, пісок, чорний мелений перець, духмяний. Так, що тут ще написано у нас? Грудина, сіль кухонна, часник свіжий. Фіксатор кольору. Ну, давайте відкриваємо. Думаю, що буде вкусно. Стоїть 300 гривень кілограм. Це где-то около у нас виходить 6 доларів з половиною за кілограм. Да. Це не за 200 гривень, а за 300 гривень.